На нові американські санкції Кремль вирішив відповісти дипломатичною війною з Росією. Можуть видворити 35 американських дипломатів. Таку можливість розглядають в російському МЗС, повідомляє видання «Комерсант». Мовляв, кількість членів диппредставництва США в Росії перевищує штат російської дипмісії в Вашингтоні. А крім того, пише «Комерсант», Москва може арештувати дачний комплекс американського посольства у Срібному Бору і завадити роботі американських IT-компаній, які працюють у Росії.